Ну а вообще, вот если говорить глобально о нашей кадровой политике, почему так происходит? Вот мы видим постоянную смену, да, кадров в власти, в правительстве, вот такая постоянная ротация происходит. Это что, у нас такой реально серьезный кадровый голод в стране? Сказав сам Богдан в вчорашньому пості, що справді демократичним шляхом команда Зеленського здобула абсолютну владу в Україні. Це дуже велика кількість людей, які мають зайти, і не тільки зайти. Суспільство чекає на певний конкретний результат. І ця робота має відображатись в економіці, в реформах, в багатьох інших сферах. І сьогодні насправді в Україні людям, які раніше не були у владі, і при цьому є достатньо професійними, складно себе реалізувати. А Зеленському складно заповнити всі ті кабінети, посади, на які він або прямо або опосередковано призначає людей.